Другий день тривають роботи із благоустрою в районі річки Жидовка у Луцьку. Учора тут косили траву. На ділянці працювала техніка і четверо робітників ЖЕКу номер 2. Сьогодні русло річки очищають від сміття та сухих гілок. Скляні та пластикові пляшки, обгортки від морозива і цукерок, залишки їжі та папір. Таке сміття доводиться діставати з дна, розповідає працівник Вадим Колодій. Я відчищаю після скошеної трави нашими працівниками берег річки Жидовки. Оскільки берег був дуже зрошений борщівником і кропивою, поруч знаходиться дуже живописний дубовий гай. І якби це геть не гармонувало з ним, ну дуже непривабливий вигляд цієї річки. Роботи з очищення в районі річки Жидовки та прибирання сміття вздовж берега проводяться цього року вперше, каже директор ЖЕКу Микола Романюк. За його словами, на це витратили 12 тисяч гривень з бюджету Луцької громади. В цьому році просто побачив, що воно просто заросло, наскільки дуже сильно потужно. І саме основне це був ще борщівник. Його, до речі, тут давно не було, а от бачу, навіть знову пробивається молоденький борщівник там. Тому за ним треба слідкувати і постійно підбивати. Тому що борщівник він розсіється, і ми будемо мати навкруги і в парку, і з цієї сторони. В тому році тут були всі зрізані навколо дерева, тому трошки легше вже в цьому році працювати. Мешканці мікрорайону ЛПЗ роботи з очищення річки Жидовки коментують так. Гуляємо навіть з песиком, то деколи так чути запахи такі дуже. І, ну, звичайно, що добре. За останніх років 5 зараз дуже змінилася територія, і покошено, і прибрано, і лавочки. Одним словом, задоволена. Я от в районі Сополаївки живу, там така сама була ситуація, але зараз теж трохи краще там. Все прибрано, звичайно, що це милує і радує око. Треба, бо тут і вужі, і що хоч тут лазить в цьому, в цій траві. Треба, тільки ж треба або ж туди далі, щоб почистили, бо там далі ще більше хащі. Щороку через сміття річка Жидовка замулюється, з'являється неприємний запах, каже працівник Вадим Колодій. Стара істина, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тобто можна це все загадити буквально за тиждень, а можна це все підтримувати досить довгий період часу. Хотілося б побажати нашим мешканцям, нашим громадянам бути чуть-чуть культурніші. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.